У костюмах та з реквізитом на сцені обласного театру імені Гоголя триває репетиція новорічного мюзиклу «Лускунчик». У виставі задіяли усю трупу театру. Це понад 70 людей, розповів головний режисер. Працюють щодня. Увесь час, який ми маємо майданчик, не граючи вистави вечірні, днівні казки, ми використовуємо під час репетиції. Але ще є таке ж розуміння, як самопідготовка, тобто актори, якщо вони зараз не працюють на сценічному майданчику, вони йдуть займатися або в репетиційний клас, або в хор-клас, або це самостійно працюють. Артист театру Олександр Князь грає мишачого короля. Це одна з головних ролей у виставі. У кожній такій негативній ролі потрібно шукати позитивні якісь сторони. У позитивних ролях негативні сторони для кращої її втілення. Лоскунчик – це чудова казка, і наші виразні засоби будуть яскраві, ідейні. Від середини листопада тривала робота над створенням декорацій. Також спеціально для мюзиклу шиють вбрання, каже головна художниця театру Ірина Кліменченко. Ми шиємо на всю трупу костюми. Це дуже багато. Вони казкові. Дуже багато елементів, деталі, які треба виконати ретельно, щоб це було красиво, щоб це іскрилось, було блискавично і було схоже на чудо, на казку, яку ми хочемо створити. У мене роль Марії в цій казці. Моя роль полягає в тому, щоб донести маленьким нашим глядачам, що треба вірити в казку, треба вірити в диво, і тоді воно обов'язково здійсниться. Спеціально до прем'єри створив музику композитор Андрій Зименко. Він просто під заказ режисера вистави, буквально під кожну ноту, під кожний слог, під кожний крок акторів пише музику, яка буде ексклюзивною версією Полтавського академічного театру. Тобто глядача буде чекати така несподівана штука, такий сюрприз і музичний, і драматичний. Планували цю виставу показати ще в минулому році, але в залежності від обставин, які склалися з карантином, з обмеженнями, в минулому році прем'єри на новорічні свята в нас не відбулося жодної. Ми намагаємося зробити більш яскравіші костюми, більш якісь рухомі мізансцени, щоб це була картинка динамічна, яскрава, жива. За словами Владислава Шевченка, уперше презентують прем'єру мюзикла 18 грудня. Тетяна Весна, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.